Виклики воєнного часу вимагають відпрацювання всіх алгоритмів реагування. Масштабне тренування органів управління та сил територіальної підсистеми цивільного захисту області провели у Черкасах. Зі слів голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, умови були максимально наближені до реальних. За легендою, сталося часткове руйнування восьмиповерхівки, в яку влучив боєприпас. Для ліквідації цієї надзвичайної ситуації залучили спеціалізовані служби правоохоронців, рятувальників, медиків, газовиків, енергетиків та інші. Подібні навчання проводитимуть і надалі.